Я, щоб ви розуміли, 3 роки суджуся з КМДА з приводу тарифів на утримання будинків та прибудинкової території. І саме визначення прибудинкової території стало тим певним, де я розбив їх тариф. Бо на землі міста хтось там щось буде. Що він там буде? Він пандус, так? Це? Да. Ну, має бути якийсь дозвіл. Сьогодні моя позиція полягає в тому. І це, до речі, один законопроект 2458. Він зараз найбільшим часом буде йти. Якщо територія ваша за документами, то утримувати її мусите на прибиральні. Бо на неї списується третина грошей за утримання буде приблизно. Якщо вона міська, моя позиція полягає в тому, що утримувати її має місто, тобто місто Київ. ОСББ створення само по собі форми власності ніякої не змінює. Згідно з законом 417, особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку, ви вже оголошені власником цього будинку. Створення чи не створення ОСББ ніякого відношення до власності немає. Це просто форма управління спільним майном.